Всім привіт! Я Максим Крапівний, навпроти мене Петро Чорноморець, кандидат біологічних наук, з яким ми будемо розбиратися, як працює наш мозок і як підвищити ефективність його роботи. Петре, вітаю! Вітаю! Бісить все, що триває більше, ніж 1 секунда. Береш мобільний, він не вмикається і бісить через це. Якщо ми систематично не досипаємо, нейрони лежать обіссяні. І їм від цього хріново. Окситоцин – це взагалі гормон оргазму, овуляції і пологів. Зробив, ліг спать. Як на наш мозок діє алкоголь і марихуана? Вся еволюція – це про те, що всі здохли, просто комусь вдалося розмножитись. Хочу почати з такої розповсюдженої в масовій культурі легенді про те, що ми використовуємо лише 10% нашого мозку. Це міф чи реальність? Ну, з одного боку, це реальність, а з іншого боку, якби у нас збудилося навіть 30% нейронів, то це був би епілептичний напад. Тобто мозок і не має бути активним весь постійно. В якийсь момент якісь одні нейрони щось там обробляють, паралельно гальмують інші, потім в якийсь момент вони передають тим іншим інформацію, ті починають обробляти щось своє. Тобто він просто не має працювати більше. Іноді працюють 3% нейронів, іноді 5%. А від чого це залежить? Ну, від мозкової активності, як сильно ми думаємо, якщо спростити? Від того, яку інформацію вони обробляють. Тобто є інформація, яку більше треба нейронів залучити для обробки, для іншої інформації менше нейронів. Ну і так, частково це може бути. Тобто якщо ми дуже інтенсивно щось обробляємо, це не обов'язково про інтелектуальну роботу, це може бути якась інтенсивна емоційна діяльність, або може бути якась складна фізична активність, особливо з якоюсь складною координацією рухів, то тоді, звісно, що активується більше нейронів для цього. Тобто все-таки це не легенда? Ну, от виходить, що це не легенда, просто висновки, які з неї роблять, вони і некоректні. Це дуже розповсюджена штука стосовно мозку. Є купа фактів, які, в принципі, факт, да, в основному ок, але те, що із нього потім вимальовують, воно не ок. А яка частина нашого мозку задіює найбільшу кількість нейронів, якщо це коректне питання? Ну, тут можна коректніше сказати, що кожна частина, вона складається з нейронів. Можна казати, з якої кількості нейронів що складається. Виходить, що приблизно близько 60 мільярдів нейронів, тобто всього приблизно 87 мільярдів, і близько 60 мільярдів нейронів – це мозочок. Це структура мозку, яка в основному займається координацією рухів. Тобто, в принципі, основна функція нашого мозку – це оці всі речі. А на все інше, і вегетативні функції, там керування кишками, серцем, бла-бла-бла, і на емоційні функції, і на сприйняття сенсорної інформації, і на інтелект, на все це йде ті 20-27 мільярдів, які лишаються. Що відбувається з нашим мозком, коли у нас недосип? Коли ми хронічно не досипаємо? Багато чого ми не знаємо. Тому що, наприклад, якщо людина, на людині цього не робили, це робили на щурах. Якщо щурам постійно переривати саме їх швидкий сон, там, де вони бачать сновидіння, то вони в межах тижня помирають без будь-яких помітних анатомічних порушень. Тобто деякі зміни, які можуть ставатися в мозку через недосипання, ми навіть, в принципі, не розуміємо, що там відбувається. І з того, що ми розуміємо, найперше, що у нас страждає, схоже, що це метаболізм нейронів. Тому що саме у вісні у нас виводиться із мозку всі продукти обміну. Тому, якщо ми систематично недосипаємо, нейрони лежать обіссяні. І їм від цього хріново. І вони потім помирають. Чи не обов'язково? Так, можуть і помирати теж. Не обов'язково, але, звісно, що це теж може бути причиною смерті нейронів. І оця ваша метафора «обіссяні нейрони» нам тому погано, коли ми не досипаємо саме через них. Через ось цю категорію нейронів. Одна із причин. Там всі нейрони обіссяні, якщо ми не виспались. Але це одна із причин. Всі 87 мільярдів? Так. Цікаво. величезна, 10 планет обіцяних нейронів. Просто це не єдина причина. Друга штука, яка відбувається, під час швидкого сну у нас має статися реконсолідація пам'яті і обробка всієї емоційної інформації і, взагалі, всієї інформації, яка у нас сталася за минулий день. Якщо це не стається, то схоже, що це призводить до поступового накопичення якогось нездорового збудження у нас у мозку. Це друга штука, яка у нас може бути. І ось цей неприємний стан, якщо ми не виспались, може бути пов'язаний не тільки з метаболічними особливостями, а й з цими нейронними особливостями. Крім того, насправді тут така штука, що для того, щоб заснути і для того, щоб прокинутись, нам потрібно, щоб дуже складно скоординувались одразу багато структур мозку. Тобто ми хріново прокинулись, це не обов'язково про те, що ми не виспались. Це може бути про те, що просто не синхронізувалися системи. Типу супрахіазматичне ядро гіпоталамуса і, наприклад, префронтальна кора і таламус вирішили, що вже час прокидатись, але рівень кортизолу не виріс, і тому у нас слабкість, серотонінові нейрони не збудилися, і тому у нас хріновий настрій. І от ми наче прокинулися, але прокинулись хріново. І це може бути так навіть, що ми виспалися, але ми прокидаємось у такому от стані, просто тому що не синхронізувалися всі системи. Що таке сновидіння? Як мозок працює, коли ми бачимо сни? Припускається, що це якраз дообробка інформації з минулого часу. Реконсолідація пам'яті, ймовірно, що вона пов'язана зі сновидінням. Але цього точно, наскільки я знаю, не довели, і це незрозуміло, як можна довести. Крім того, до речі, одна із гіпотез, що під час сновидінь у нас виділяється диметилтриптамін, це психоактивна речовина, та що діюча речовина айауаски. Передбачення по снах – міф чи реальність? Це все містична історія. Якщо починають заганяти це в наукову методологію, то виявляється, що воно не працює. Тобто, якщо людина каже, я бачив сон і потім він справдився, то людина бачила ще 160 інших снів, які теж здавалися віщими їй за попереднє життя, просто вони не справдились, тому вона їх забула. А якщо починати кожен раз, людина, яка вважає, що у неї є віщі сни, кожного дня, який був сон, віщий, невіщий? І людина буде казати, віщий, наприклад. Особливо той, який з четверга на п'ятницю в ніч наснився, наскільки я пам'ятаю. Якщо починати оце рахувати, то тоді вийде, що немає їх. Тобто, коли воно співпало, це просто співпало. Чи правда, що те, що ми бачимо у снах, ми вже десь бачили в реальному житті? Сон – це теж, як це правильно сказати, тобто те, що ми бачили з відкритими очима, ми тільки те і бачимо з закритими. Я думаю, що це теза, яку практично неможливо перевірити і або довести, або спростувати. І немає дослідження відповідних, які… Це неможливо дослідити. Як це дослідити? Я не знаю, яка у вас методологія може бути. По-перше, ми не можемо на цей момент побачити, що бачить людина у вісні. Більше того, скоріш за все, сон у людини розвивається, сновидіння розвивається нелінійно. Тобто це от зараз ми бачимо світ, як він іде, і запам'ятовуємо ці процеси у вигляді потім якоїсь в пам'яті також лінійної картинки. А у сні, скоріш за все, там відбувається так. Коли ми прокинулися, ми маємо в пам'яті лінійну картинку, але створена ця лінійна картинка була нелінійно. Тобто ми не бачимо сновидіння так само. Одна подія, наступна подія, наступна подія. Воно просто якось так виникає у пам'яті. І часто таке буває, що вихоплено з різних подій твого життя. Він отак його ліпить, як пластилін, мозок. Тому виходить, що така штука. От аналогія може бути така, що на камеру зараз пишеться, і це пишеться лінійно інформація. А потім, коли з SD-картки буде перекидатися на будь-який інший носій, то там буде просто такими кластерами перекидатися інформація. От сон – це все одно, що якась нейромережа згенерувала просто кластерну інформацію. Ми потім дивимося це як ніби лінійне кіно, але виникало воно не як лінійне. І тому, як це дослідити, ми не знаємо. Ми не знаємо, не можемо, в принципі, побачити сновидіння іншої людини, або навіть своє сновидіння ми не можемо побачити на екрані телевізора, і, відповідно, у нас немає поки що інструменту, як ми можемо дослідити, чи бачить людина у сні щось, чого не було в реальності. Якщо переказали, то там вже починаються помилки в цьому переказі, помилки в спригадуванні, там виникає купа питань. В основному, це знову ми повертаємось до парадигмальної теми. Тобто, якщо ми вважаємо, знаємо, що треба спочатку довести, а потім стверджувати, то тоді ми кажемо, ніхто не довів, що у нас є якийсь, не знаю, контакт із Всесвітом, ніхто не довів, що Всесвіт, в принципі, здатний генерувати якісь картинки типу сновидінь. Відповідно, скоріш за все, сновидіння – це щось згенероване мозком. Але якщо ми навіть так дивимось, то ну, ніхто ми ж не можемо стверджувати, що мозок ніколи не генерує нічого принципово нового. Він генерує. Він зв'язав багато всякого різного, скрутив його, і хлоп, народилося щось нове. Під час сну мозок працює так само, як і під час бадьорості? Ні, абсолютно. В чому різниця? Ну, просто повністю інакша модель роботи, причому під час сновидінь і під час повільного глибокого сну теж зовсім різна модель роботи. Просто всі системи працюють інакше. Повністю. Ну, якщо спростити, це правда, що мозок відпочиває, коли ми спимо? Якісь його, я не знаю, кластери відключаються? Ну, скажімо так, що у нас, з одного боку, те, що ми говорили, що ніколи не працюють всі нейрони одночасно, з іншого боку, у нас майже не буває так, що якісь нейрони взагалі не працюють. Якщо нейрон дуже довго не працює, він дохне від цього. Тобто він від переробітку дохне, і якщо його не залучати, він теж дохне. Тобто нейрони збуджуються, якось працюють, у вісні так само, але просто у вісні вони працюють, ну, інші групи нейронів більш інтенсивно працюють. Якісь ті групи, які інтенсивно працювали, поки ми були бадьорі, вони відпочивають під час сну. У них може модель роботи, збудження. Так, ну, сказати, щось типу того. Да. Угу. Що таке внутрішній голос? От коли ми ведемо якийсь діалог з самими собою, розмірковуємо над чимось. Ну і взагалі таке поняття є і в масовій культурі, і просто в простому спілкуванні між людьми. Внутрішній голос – це що? Не знаю. Він просто є у більшості людей. Це якась ще властивість роботи нашого мозку, як хвилі на нашому океані, про які ми вже говорили. От ще є така властивість, що ми мислимо, проговорюючи свої думки. Особливо, якщо нам треба думку структурувати і формалізувати, ми її починаємо проговорювати в голові або навіть голосом. Добре, що таке інтуїція з точки зору роботи мозку? Теж, я думаю, що ми інтуїцію називаємо різні речі. З одного боку, ми так називаємо ситуації, коли ми якусь інформацію там так проаналізували, сяк проаналізували на рівні свідомому. Але свідомий аналіз, він в основному лінійний. Тобто ми там покроково, чик-чик-чик-чик, щось проаналізували. А підсвідомість, у неї є така здатність, що вона зв'язує часто достатньо далекі одна від одного асоціативні якісь елементи, промальовує між ними асоціації. І може видавати якісь нелінійні результати. От такі штуки ми часто називаємо інтуїтивними. Да? Прийшла в голову якась думка, це інтуїція. Ну або чуйка, що от сюди краще не йти, краще піти сюди. Це зовсім інша історія. З цією людиною краще щось не робити, а з цією робити. А це зовсім інша історія. Це теж несвідоме, якось проаналізувало не просто ситуацію, а зв'язало її з нашими потребами. І якось оцінило, чи тут наші потреби будуть задовольнятись, чи не будуть. І виходить, що з цієї точки зору, по-перше, я би не використовував інтуїцію як єдине джерело рішень. Тому що вона якось обробила, і ми не знаємо, як саме вона обробила інформацію, які пріоритети вона розставила. Крім того, інтуїтивні рішення будуть прям сильно залежати від психічного стану. Тобто людина, якщо вона збуджена і замотивована, вона буде одним чином оцінювати всі аспекти. Якщо вона закохана, то якимось іншим чином оцінювати аспекти. Якщо в неї є якась там ще незадоволена потреба, то під кожну потребу у неї буде по-різному викривлятися ця інтуїтивна оцінка рішень. Крім того, якщо є якісь потреби, які я не хочу в собі бачити, тому що там, не знаю, хтось їх заборонив, сказав, що фу, такого хотіти, то ця інтуїтивна оцінка буде ще й тотально прихована від свідомості. Тому я би інтуїцію слухав уважно, тому що якщо вона каже, що щось погано, це означає, що там є якийсь ризик, якась важлива потреба, яку я, можливо, не хочу помічати і буде фрустрована. І навпаки, якщо вона каже, що щось добре, це означає, що там, схоже, що є якась важлива моя потреба і, можливо, я навіть не розумію, яка. Тому слухати інтуїцію дуже важливо, але не слухатись. Її треба послухати, а потім пробувати шукати, які конкретно потреби, якими конкретно аспектами цього рішення будуть задовольнятися або фруструватися. Якщо вам подобається наш контент, підпишіться на канал, залиште коментар під цим відео та поставте лайк. Як алкоголь впливає на мозок? Що я маю на увазі? Тобто, чи правдиве те твердження, що алкоголь буквально вбиває нейрони? І яка кореляція з дозуванням алкоголю і загибеллю нейронів? Судячи з усього, в будь-яких концентраціях алкоголь для нейронів шкідливий. Тобто він їх труїть, незалежно від того, скільки його туди потрапило. Звісно, що чим більше, тим він сильніше їх труїть, бо так можна нейрон трошечки підтруїти, а якщо дати йому більше, то у нього якийсь синапс відвалиться, а якщо дати йому ще більше, то він сам здохне. Але, в принципі, алкоголь нейротоксичний в будь-яких концентраціях. Ну, наприклад, ваші опоненти, ті, хто там любить в різних дозах вживати алкоголь, скажуть, ну так у нас нейронів 87 мільярдів. Ну, по-перше, навіть без алкоголю в середньому приблизно 8 мільйонів на рік дохне. Безповоротно, так, я зрозумів. А з алкоголем ми примножуємо. Так. І крім того, є купа інших причин, чому дохнуть нейрони. Дивіться, з алкоголем, з моєї точки зору, там, якщо дивитися саме на аспект здоров'я, тобто якщо прибрати цю ритуальну складову, культурну складову і так далі, якщо дивитися саме на аспект здоров'я, є одна точка, де алкоголь може мати сенс для мозку. Це той момент, коли у нас високий рівень стресу, він вже має такий нейротоксичний ефект, що алкоголь, зменшивши цей стрес, він матиме сумарно все-таки позитивний вплив. Тобто, якщо людина в сильному стресі, можливо, трошечки хильнути буде цінно. Ну, тобто, стрес вбиває більше нейронів, ніж склянка віскі, яку ти вип'єш. Залежить від інтенсивності стресу. Ага. Ну, а хто ж її визначить? От в цьому проблема. Тому, з моєї точки зору, треба використовувати якісь інші підходи. От у нас вже легалізували медичну марихуану, це вже набагато краще рішення, ніж алкоголь. Або безалкогольне пиво. Там ферментований хміль – це м'яке заспокійливе. Якщо людина перестає пити алкоголь, то раптом можна помітити, що після пляшечки безалкогольного пива дійсно стає краще. І там токсичний ефект набагато менше. А це ти не обманюєш мозок? Ні. Це прям працює... Так, в ферментованому хмілі там дуже складна хімія процесів, і я так і не розібрався нормально, я так розумію, що її просто не дослідили так, як треба, але там є така комплекс речовин, який називається лупулін, і ось цей комплекс речовин, він має заспокійливий і антидепресантний ефект. Окей, той, хто все-таки любить там, не знаю, за їжею випити там келих вина, чи розслабитися і випити склянку віскі, чи є якісь поради, як це правильно робити для того, щоб нашкодити мозку найменше? Тільки в кількості питання чи в чомусь іншому? Маю на увазі в кількості спожитого алкоголю. Ну, кількість і, звісно, що якщо його спожити разом із їжею, особливо в якій достатньо жирів, то ефект буде набагато менш жахливим. Тому що жири, вони розчиняють алкоголь, відповідно, він набагато повільніше всмоктується, більший відсоток його встигнуть з'їсти бактерії, які у нас в кишечнику, більший відсоток встигне розщепити печінка, але тоді і ефект буде менший, тому що він до мозку не дійде. В принципі, весь алкоголь, який дійшов до мозку і дав нам емоційні ефекти, він уже і отруює мозок. Як на наш мозок діє алкоголь і марихуана? От ми зачепили цю тему, що вони по-різному діють, і є різний вплив і різні наслідки. Розкажіть про них, будь ласка. Алкоголь, його основний психоактивний ефект іде за рахунок того, що він впливає на рецептори гамма-аміномасляної кислоти. От я трошки раніше про неї говорив, та яка гамка або габа. От алкоголь діє на ці рецептори, і тому, в принципі, основний його психоактивний вплив, він заспокійливий. Звісно, що у нас тут у мозку все дуже складно, тобто якщо ми заспокоїмо щось одне, то інше може збудитися, тому алкоголь не завжди прям заспокоює як такий. Але основний його ефект через гамку. Але паралельно у нього є ціла низка токсичних ефектів, тому що він, в принципі, спирт, він проходить через ці біологічні мембрани, проходить прямо в ядро, в ядрі взаємодіє з ДНК, змінює роботу ДНК, коротше, він всюди якимось чином діє і далеко не завжди, або в більшості випадків не дуже класно для нас. Канабіноїди, ті, що в марихуані, вони діють через рецептори ендоканабіноїдні або анандамідні. У нас є такий ще нейромедіатор анандамід. От рецептори цього анандаміду, на них діють канабіноїди. Залежно від того, що за канабіноїд, він може діяти або на всі анандамідні рецептори, або тільки на якусь із них частинку. І від цього будуть залежати ефекти. Тобто, наприклад, ТГК, він, якщо я не помиляюсь, діє на всі анандамідні рецептори, і тому він має психоактивний ефект. А CBD, той, що дозволений в Україні, ну, вірніше, українською він КБД, канабідіол. От він діє тільки на один із типів анандамідних рецепторів, і за рахунок цього у нього немає психоактивних ефектів, у нього основні ефекти там розслаблюючі, він зменшує відчуття болю, прибирає емоційну оцінку цього болю. Тому це, до речі, дуже важлива штука, що може бути так, що біль є, але нам, типу, ну, хрін з ним. Оце може бути такий ефект у CBD. Ну, тобто, приблизно таким чином. Вони діють через спеціалізовані рецептори, і основна їх перевага просто над алкоголем в тому, що вони не мають якогось вираженого токсичного ефекту. Тобто, звісно, якщо дати дуже велику концентрацію, то токсичний ефект буде, але... І постійно, якщо вживати. Ну, там теж, скоріш за все, якщо ми говоримо конкретно про канабіноїди, то там токсичні ефекти не виявлені як такі, і довготривалий вплив він буде теж, скоріш за все, пов'язаний не з токсичними ефектами, а з тим, що якщо на якийсь нейрон, на якусь систему, на якісь рецептори, наприклад, діє щось постійно, занадто інтенсивно, нейрон починає до цього адаптуватись. Він такий, ага, щось забагато у мене активності канабіноїдної, а давай я зменшу кількість рецепторів на поверхні. А потім там інші якісь нейрони, які сильно збуджувались від цього, вони можуть якісь інші синаптичні мережі побудувати і там теж якось інакше працювати. Тобто оце довготривалий вплив канабіноїдів, він скоріше буде таким чином працювати. І в основному, ну, якщо ми говоримо про терапевтичне вживання не в надмірних концентраціях, не щоденно впродовж 10 років поспіль, то у них особливих негативних ефектів немає. Але толерантність все одно ж випрацьовується. Ну, це те, що я описав, що нейрони адаптуються. Це є толерантність. Це є толерантність. Ну, але теж до канабіноїдів вона дуже повільно створюється. Тобто там можуть бути, скоріше, індивідуальні ефекти. Є деякі люди, які дуже мають специфічну індивідуальну реактивність на канабіноїди. І звісно, що їм там точно не варто з цим мати справу. Ну, ви ж знаєте, яка головна претензія опонентів? Вони кажуть, що марихуана – це місток до більш важких наркотиків. І тому протиставляють його алкоголю, кажучи, що, ну, давайте, алкоголь – це теж наркотик. Але я б інакше сказав. Канабіноїди – не наркотики, а алкоголь – наркотик. З точки зору суто коректної, наркотики, наркотичні речовини – це ті, які викликають наркотичний ефект, тобто сонливість і можливе відключення, і при цьому викликають фізичну залежність. І тому безпосередньо наркотиків у нас алкоголь, барбітурати, те, що в корвалолі і все таке, і героїн та інші опіати. Оце наркотики, все інше не наркотики, всі інші речовини. А стимулятори, там, кокаїн, амфетамін. Оце психоактивні речовини. У них свої особливості дії і свої небезпеки, але це не наркотики. Насправді на них і залежність інакшим механізмом в основному формується, тому що у нас є залежність як толерантність, тобто звикання на фізичному рівні, а є залежність емоційна. До стимуляторів залежність в першу чергу емоційна. Це не означає, що вона менш небезпечна. Вона дуже небезпечна, тому що людина, яка один раз спробувала метамфетамін, може більше ніколи... Типу, може на все життя це запам'ятати і все життя бути... І не відчути просто тих емоцій, які вона відчула під метамфетаміном. Так, тобто це характерна штука для амфетамінових залежних, що вони потім все життя живуть з відчуттям втраченого раю. Тому стимулятори теж точно не варто вживати, але вони вже не наркотики. А наркотики – алкоголь, барбітурати і героїн та інші опіати. І тому з цієї точки зору бабусі, які постійно п'ють корвалол, вони наркоманки. Ну і алкоголіки, вони теж наркомани. Коли ви показали про алкоголь і марихуану, що алкоголь – це наркотик, а марихуана – це не наркотик, як мінімум Кримінальний кодекс України з вами не погодиться. Ну, там же теж це перелік заборонених речовин, там не написано, що це наркотики. Там якось обмежені до обігу і так далі. Але дивіться, з марихуаною виходить, що у нас заборонена психоактивна компонента THC або ТГК українською, тетрагідроканабінол, і дозволений вже КБД, канабідіол. бо він не має психоактивної дії взагалі. Він просто розслабляє, зменшує відчуття болю, він дуже цінний для всіх людей, у яких травми, біль і так далі, для людей, у яких онкологічні захворювання, тому що він і на апетит також позитивно впливає. Тобто людина на канабіноїдах, вона дійсно оживає, в принципі. І це особливо важливо для таких от станів, коли людина в важкому стані через біль або там, хіміотерапію, або якісь ще там травматичні впливи і так далі. І останнє по цій темі, ми трошки перестрибнули і ви не відповіли, про те, що це може бути містком до вживання більш важких наркотиків. З моєї точки зору, місток там формується якраз тому, що всі речовини скидають в одну купу. Тобто кажуть, що це все жахливо, а та нізя, і тоді людина, яка таки пробує марихуану, бачить, що та ладно, нічого страшного, і думає, так значить, мабуть, стосовно всього іншого мені теж брехали. От я думаю, що якщо воно і працює як місток, то ось таким от способом. І крім того, в основному, якщо людина сідає на речовини, то в неї для цього є додаткові причини, там не в речовинах проблема. Це не означає, що треба все легалізовувати. Тобто я обережний. Да? З одного боку, я вважаю, що треба легалізовувати психоделічно асистовану психотерапію, там буквально декілька речовин, які для цього необхідні. Але все інше легалізовувати точно не треба. От, да? Тому якби, це не означає, що треба все легалізовувати, але треба дуже диференційовано підходити до цих речовин. Тому що одна історія – це не психоактивна конопля, да? не психоактивний канабіс, канабідіол. Інша історія – це психоактивний канабіс. Ще інша історія – це, наприклад, MDMA, ще інша історія – інші психоактивні речовини. Кожна речовина, вона дуже специфічна. А так у нас виходить зараз, що є низка незаборонених або навіть речовин, які продаються як лікарські, які насправді супернебезпечні і з точки зору розвитку толерантності, і з точки зору адиктивності, з багатьох точок зору. А є речовини, які мають дуже багато суто медичних перспектив, але при цьому вони заборонені і їх називають жахливими наркотиками. Мозок і залежність. Чому так складається, що хтось може побороти залежність, а хтось не може? Як в цей момент працює мозок у цих різних людей? Тих, хто може, і тих, хто не може? Там треба дивитися, що за залежність. Тому що якщо це залежність від якихось речовин, то до кожної з них можуть бути просто специфічні генетично закладені особливості біохімії людини. Тобто у деяких людей особлива чутливість там, до того ж самого алкоголю або до якихось інших психоактивних речовин. Тобто це одна частинка. Може бути генетика як специфічна схильність до залежності від конкретних речовин. Може бути генетична схильність до залежності як таких. А може бути багато інших аспектів, наприклад, загалом, якщо у людини хренове життя, то все, що робить їй приємно, може стати залежністю. І навпаки, якщо у людини наповнене життя, то тоді ризик того, що вона влипатиме в залежність, нижчий. Якщо у людини є якась одна конкретно гостро незадоволена потреба, то великий ризик, що людина буде перекривати цю потребу залежністю. Якщо людина знайшла свої потреби і нехай не всі вони задовольняються, але немає жодної такої суперболючої, то ймовірність того, що людина буде поза залежністю, вона зростає. От. Це насправді дуже цікаво. Тобто якість життя напряму корелюється тим, чи станеш ти залежним, чи не станеш. Щоб сказати, напряму корелює, потрібно брати конкретні дослідження і показувати. А тут у нас може з'явитися така історія, що те, що ми називаємо якістю життя, насправді не означає, що у людини задовольняються її потреби. Тому що може бути так, що у людини є гроші, є статус, але це все накладає на неї такий додатковий тиск, що в результаті вона скоріше влипає в залежність. Точніше сказати, не якість життя, а задоволення потреб. Якраз я би сказав так, що це коректно сказати якість життя, просто те, що цим словосполученням називають, не обов'язково це те, що я у це вкладаю. З моєї точки зору, якість життя – це і є якраз про те, наскільки в основному задоволені потреби, наскільки в основному я даю раду своїм емоціям. Оце от якість життя. Але часто якість життя просто вимірюють там, скільки грошей, яка якість харчування, якимись такими параметрами, які недостатньо повно просто описують цю систему. Подолання залежностей дуже часто пов'язують з силою волі. От взагалі, чим відрізняється процес в мозку вольової людини і невольової? Я вважаю, що якщо залежність людина долає тільки за рахунок сили волі, то у неї погані шанси. Тому що подолання залежності, сила волі – це тільки один момент от в тій частинці, де мені треба відмовитись від речовини для того, щоб повернутися у якийсь адекватний стан свідомості і далі налагодити життя. От тут потрібна сила волі. Далі, якщо життя не налагоджується, то залежність не зникає. В найкращому варіанті її просто замінюють. Наприклад, замість залежності від речовини людина стає залежною від спорту, або від релігії, або від роботи. Заміщення. Да, там стається якесь заміщення. Тобто, з моєї точки зору, якраз навпаки, виходить, що в першу чергу подолання залежності – це про те, щоб налагодити своє життя таким чином, щоб залежність була не потрібна. І просто іноді, якщо ти вже залежний, у тебе просто немає ресурсів, щоб налагодити життя. І тоді треба сила волі, щоб вивільнити трошечки психічного ресурсу і тоді налагодити життя. І тому з цієї точки зору, насправді, ну це в багатьох психотерапевтичних контекстах, до речі, цінна штука, що перед тим, як прибирати дезадаптивну поведінку, потрібно знайти ефективну, адаптивну поведінку, яка буде виконувати ті самі функції. Можете на конкретному прикладі? На конкретному прикладі, якщо це залежність, і людина, ми розуміємо, що людина прикриває цією залежністю, наприклад, проблеми у стосунках, то перед тим, як забирати залежність, потрібно вибудувати стосунки. І тоді у цих здорових стосунках залежність сама відпадає. От в основному це так працює. Тобто є просто тільки окремі винятки. Якщо конкретно ця залежність, в принципі, радикально не дає побудувати стосунки, тоді да, доведеться спочатку відмовитись, потім будувати стосунки, але це буде дуже складний шлях, тому що тоді у людини виходить, що їй постійно боляче, і є високий ризик, що вона просто в якийсь момент зірветься. А якщо вдається, наприклад, от людина, там, не знаю, залежність від комп'ютерних ігор. Якщо їй вдається не прибирати цю залежність, а просто потрошку вибудовувати стосунки, в якийсь момент комп'ютерні ігри так хлоп і відпали. Тому що вже потреба задоволена. Ну, і це стосується... Тобто абсолютно природнім чином піде з твого життя залежність, якщо ти виконаєш ось ці пункти, про які ви сказали. Да. Це не обов'язково так стається, тому що може бути так, що залежність змінює стан свідомості, і людина просто не може в цьому стані свідомості займатися своєю психотерапією. От, але це, з моєї точки зору, просто оптимальний шлях. А взагалі, от це поняття як сила волі, воля, як ці поняття працюють з точки зору мозку? Схоже, як мінімум, у нас префронтальна кора, яка забезпечує префронтальний контроль, і поясна кора, вони разом чомусь якось пов'язані із вольовою діяльністю. Тобто, коли людина... Ми не знаємо, як на сьогоднішній. Ну, як, вони їх реалізують. В точності як, ми повертаємось до нашої метафори океану. Як конкретно кожна з крапельок в океані створюють хвилю, ну, таке питання... Достатньо. Ну, філософське таке, можна сказати. Да. Так. Тобто з нейронами та схожа буде історія. Тобто, але ми знаємо, що префронтальна кора плюс певні ділянки поясної кори, вони разом реалізовують вольову діяльність. Вони можуть натреновуватись. І дійсно, люди, які багато роблять вольової діяльності, у них, принаймні, поясна кора сильна, збільшена. Але там далі вже питання. Вона у них сильна, тому що вони генетично мають таку передумову, і тому вони займаються вольовою діяльністю, і у них виходить, і це натреновує цю кору. Там уже далі виникає багато питань. Я вважаю, що воля – це цінне вміння. Знову ж таки, це вміння, яке важливе. Але її не варто використовувати для всякої херні. Ну, тобто, воля – це такий комплекс факторів, який залежить і від генетики, і його можна натренувати. Ну, скоріш за все так. Ми запустили спонсорство. Друга частина інтерв'ю, в якій ви почуєте ще більше цікавих запитань та відповідей про роботу нашого мозку, вже доступна для спонсорів 3-го рівня. Дякуємо, що підтримуєте український YouTube. Так чи інакше, кожна людина в цьому житті хоче бути щасливою, і вона шукає цього щастя. Скажіть, як корелюється робота мозку з щастям чи нещастям? От як працює мозок у щасливої людини і не у щасливої? Нещасною, що щасливою і нещасною. Ну, дивіться, те, що називати щастям. Дуже часто щастям називають такий яскравий ейфоричний стан, коли тут і зараз дуже кльово. Цей стан пов'язаний з тим, що збуджуються серотонінові нейрони, які активно виділяють серотонін всім структурам мозку. Вони знаходяться у нас всі в ретикулярній формації, тут от в стовбурі мозку, невеличка зовсім структура. В принципі, у нас на один серотоніновий нейрон є близько мільйона інших нейронів, тобто їх дуже мало, 50-100 тисяч серотонінових нейронів. От. І якби от той стан, який вони створюють, коли їх багато збуджуються, його часто називають щастям, але виходить, що цей стан, він, по-перше, не може, він не може тривати довго та інтенсивно. Це просто неможливо. Ці нейрони втомлюються, вся система адаптується, і потім буде серотонінова яма. Тобто, це ейфорія, яка короткотривала. Навіть якщо вона, вибачте, навіть якщо вона викликана природніми чинниками. Так. Дивіться, насправді, якщо вона викликана неприродними чинниками, то це просто про що? Це про те, що ми штучно даємо посилене збудження для цих систем. Але це виснажує їх так само, як якщо ми природно їх збуджуємо. От. Тому далі просто питання, що ми назвемо щастям. Якщо ми розуміємо, що постійна ейфорія неможлива суто фізіологічно, що ми будемо називати щастям? І там вже йдуть якісь складні концепти. Я би називав так, що якщо людина в основному вміє розуміти свої потреби і свої емоції, і вміє вибудовувати своє життя таким чином, щоб частіше бути в задоволеному стані, а рідше бути у фрустрованому стані, і при цьому вміє толерувати свою фрустрацію, то все це разом можна сказати, що це щаслива людина. Давайте поясню з моєї точки зору, що таке щастя. І так, я думаю, нам буде легше. От дивіться, ви почали свою відповідь з того, що є такий маятник емоцій, і от є, наприклад, сильна ейфорія, сильне піднесення, і потім буде ця серотонінова яма. Як на мене, щастя – це така перманентна легка ейфорія, коли ти з радістю прокидаєшся зранку, коли ти проживаєш день більш-менш теж з певною радістю, і ти такий просто думаєш, у мене все прикольно, у мене все нормально. Мені здається, що все одно це неможливо і навіть не дуже здорово, якщо взагалі не стається негативних емоцій. Тому що якщо стається, наприклад, щось небажане, хтось вторгається у ваші кордони, хтось вам робить щось, що вам не подобається, на це повинна бути реакція. І ця реакція – це негативні емоції. Якщо у вас щось тілесно, все було класно, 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 а потім щось тілесно пішло не так, на це повинна бути емоція. Тобто це наша норма, що у нас періодично стаються неприємні емоції, і наша задача – навчитися жити так, щоб їх було поменше, а приємних побільше. Окей, а тоді яка різниця в роботі мозку, коли, наприклад, те, про що я сказав, я прокидаюся, в мене класний настрій, я думаю, який класний день. Тут мені зіпсували цей настрій, у мене ж мозок по-іншому працює? Чи так само? Ні, по-іншому. А поясніть. У нас є емоціогенні структури, наприклад, знову ж таки, та ж сама ретикулярна формація, виходить, що вона бере пряму участь у тому, щоб відчувати позитивні емоції. Потім є амігдала, яка обробляє багато емоційної інформації. В основному вважається, що вона обробляє негативні емоції, але не тільки, схоже, що не тільки. Потім є поясна кора, яка теж обробляє емоції. Є ще інсула, вона обробляє емоційну оцінку тілесного стану. Тобто всі ці структури, вони якимось чином взаємодіють між собою, сприймають багато-багато сенсорної інформації, взаємодіють між собою і результуючу емоцію передають у префронтальну кору, а префронтальна кора, вона вирішує, чи хоче вона це чути, чи хоче проігнорувати. І коли все це разом спрацювало, ми маємо емоційну реакцію. Бо може бути так, що спрацювали емоціогенні центри, але префронтальна кора все це відгальмувала, і тоді у нас начебто якоїсь емоції і немає. Хоча вона є, просто вона не усвідомлена. Але, по суті, це просто нейронний зв'язок. Що з тією емоцією, що з позитивною. Це не просто нейронний зв'язок, це суперскладний набір нейронних зв'язків. Я намагаюся спростити для сприйняття глядачів. Тобто, сама, скажімо так, фізика процесу одна і та ж чи ні? Так, фізика одна і та ж. Але дивіться, ось тут якраз дуже важлива штука. Коли ми говоримо про мозок, всі психічні функції, які у нас є, це емерджентні ефекти роботи мозку. Я для цього зазвичай використовую, щоб пояснити слово емерджентний, використовую метафору води. Тобто от у нас є, наприклад, молекула води. Ми її можемо якось дослідити. Але із того, що ми знаємо про молекулу, ми насправді не можемо знати, як буде поводитись крапля. Хоча всі ефекти краплі випливають із властивостей молекули, але все-таки крапля, вона якась трошечки інакша, ніж молекула. Потім ми знаємо краплю, дослідили її по-всякому, так вона капає, так вона тече, все таке. Ми із цього не знаємо, як буде поводитись каструля води, бо вона інакша. А каструлю дослідили, і ми не знаємо, як буде виглядати океан. Хоча океан із олії точно буде не такий, як океан із води, але океан із води у нас якби не випливає напряму із властивостей каструлі води. Оці хвилі на океані, те, як поводиться океан, це емерджентні ефекти. Начебто воно все одно випливає з хімії води, але це емерджентні ефекти великої маси води. З психічними процесами схожа історія. Тобто у нас 86 мільярдів нейронів. У кожного із них від кількох десятків до кількох тисяч зв'язків з іншими нейронами. Все воно там переплетено. І всі психічні процеси, вони випливають напряму із цих взаємодій, але не можна сказати, що це просто зв'язки між нейронами. Це складний емерджентний ефект дуже складної роботи взаємодії цих нейронних систем. Поясніть, будь ласка, з точки зору роботи мозку такий феномен, що одна людина, наприклад, не має нічого і вона щаслива, а інша людина має все і вона нещасна. Я думаю, що більшість таких ситуацій – це генетична схильність. Генетична? Так. А можете більш детально пояснити? Тобто це просто не пощастило з генами, і людина буде депресивною, нещасливою попри все? Тут важливо, що немає гену, який 100% викликає депресію. Або 100% робить людину щасливою. Але у нас, знову ж таки, в кожному із 86 мільярдів нейронів є приблизно 18,5 тисяч генів. Із них кілька сотень генів визначають саме оті властивості, наскільки цей нейрон збудливий чи незбудливий, наскільки він ефективно виділяє свій нейромедіатор, наскільки він чутливий до нейромедіаторів інших нейронів і так далі. Тобто от кілька сотень генів є. І виходить, що кожен із цих генів якось трошечки змінює роботу або якоїсь однієї групи нейронів, або всіх нейронів. І яка комбінація цих генів складеться, від цього дуже залежить те, яка буде людина. А з іншого боку, критично залежить все це також від досвіду цієї людини. Тобто, якщо у людини в процесі життя постійно стається якась жесть, то, звісно, що у неї буде трошечки інше сприйняття. Або якщо людині не запропонували якісь моделі реагування, моделі інтерпретації ситуації, то у неї теж буде все зовсім інакше. Тобто, от у нас грає все. Грає генетика, грає особистий досвід, грає спосіб інтерпретації цього досвіду. Тобто, середовище створює з одного боку досвід, а з іншого боку спосіб інтерпретації. Бо може бути так, що у людини досвід дуже стрьомний, але моделі інтерпретації, які запропонували, вони все одно дозволяють, допомагають їй бути щасливою. А може бути так, що досвід наче і не жахливий, але моделі інтерпретації, які людині запропонували, там батьки, наприклад, вони не дуже робочі. Я не знаю, в цьому контексті, мабуть, найперше, що мені спадає на думку, це фільм «Життя прекрасне», італійський. Там, де тато з хлопчиком потрапили в концтабір нацистський. І він йому створює такий, так би мовити, світ вигаданий. Так, тобто виходить, що умови у них від цього не покращуються. Але оскільки у дитини є зовсім інша інтерпретація, у неї є дитинство, в якому вона зростає. Звісно, що це вигадана історія, але в реальності такі ситуації були. В різних випадках схожі ситуації, коли від інтерпретації дуже багато чого залежить. Але з іншого боку, знову ж таки, якщо людина генетично складно сприймає будь-які проблеми, так може бути, то інтерпретуй, не інтерпретуй, вона дійсно просто не може витерпіти певні речі. Є люди, наприклад, з якоюсь підвищеною сенсорною чутливістю. І якщо є відповідний сенсорний стимул, то як ти не інтерпретуй, людині буде зносити башкою цього. Слухайте, це печально. Тобто виходить так, що проти генетики не попреш, і якщо ти народився з генетичною схильністю до якихось там депресивних станів, то це вже ніяк не виправити? Просто це означає, що цій людині треба інакше вибудовувати своє життя. Це не означає, що вона буде депресивною. І навпаки, людина, яка генетично має дуже щасливі задатки, умовно щасливі, це дуже умовна штука, не менше теж, це не означає, що вона буде щасливою. Це просто один із факторів, який впливає. Зараз, вибачте, не ключовий. Чи ключовий все-таки? От ви б як сказали, генетика – це ключовий фактор в контексті того, про що я спитав? У цій складній системі кожен із трьох факторів, які ми проговорили, ключовий. У кожного по 33,3%, умовно кажучи. Це некоректно виражати математично просто. Тобто на цьому рівні або для такої системи некоректно виражати математично. Коректніше сказати просто, що кожен із факторів критично визначає. І далі ми просто дивимося, на що із цього ми можемо впливати, а що із цього нам треба просто прийняти і адаптуватись. Тобто на досвід та інтерпретацію, вірніше, на інтерпретацію ми можемо вплинути найбільше. І це те, чим можна займатися в психотерапії. Да? Переінтерпретовувати події, які тебе оточують, змінювати підхід до свого життя. Генетичну складову інтерпретувати там нічого не зможеш, да? І в принципі генетичні досліди на людях у нас заборонені всюди по світу. Відповідно, генетичну складову ми не можемо змінити. Вона у нас така, яка вона є. Але її ми можемо, наприклад, зважити і використати. Тобто людина, яка, наприклад, має підвищену чутливість до певних речей, вона з одного боку більш вразлива для стресів і для важких переживань, і відповідно це її якби хилить в бік депресії. Але з іншого боку, підвищена чутливість – це дуже цінне вміння. Така людина набагато краще може, наприклад, працювати з дітьми. З такої людини буде кращий психотерапевт, тому що людина, яка просто завжди на позитиві і щаслива, до неї приходить, умовно, клієнт в психотерапію, а ця людина каже, та чого ти, та посміхнись, все ж нормально. Тобто вона просто не розуміє, про що мова. А людина, яка чутлива, вона з дитинства вчилася, зважаючи на свою чутливість, якось тонше ставитись до світу, шукати найкращі рішення. І коли до неї приходить інша людина, у якої є проблема, вона здатна цю людину відчути. Цікаво, тобто я зрозумів, чому не можна вираховувати математично, тому що насправді можна направити в діяльність певну, яка тебе розкриє навіть з цим депресивним геном, звісно, дуже умовним, як ми вже проговорили. З початку повномасштабного вторгнення переважна більшість українців живе в перманентному стресі. Як цей перманентний стрес впливає на мозок? Погано. А можна більш детальніше? Дивіться. По-перше, в будь-якому випадку, якщо у нас хронічний стрес, то це призводить до систематично підвищеного рівня гормонів стресу. Коли гормони стресу підвищуються короткотривало і сильно, це в більшості випадків класно, тому що це такий збуджений, бадьорий, сильний стан, який стається у нас, наприклад, під час фізичного тренування. Часто ми цього стану шукаємо, бо ми шукаємо і фізичну активність, і емоційні стреси. Нам подобається це. І це корисно, в принципі, для здоров'я. Тобто, якщо стреси короткотривалі, достатньо інтенсивні і при цьому контрольовані, то це класно. Але якщо у нас постійно підвищений рівень гормонів стресу, то це призводить, по-перше, в принципі, до поломок по всьому тілу. У нас гальмується імунна система, порушується обмін вуглеводів та ліпідів, може відкладатися зайвий жир або навпаки ми можемо худнути, якісь проблеми з апетитом, може бути знову ж таки або переїдання, або недоїдання, проблеми із судинами, проблеми з травною системою. Коротше, хронічний стрес, він в принципі всю фізіологію починає сипати, тому що тіло для цього не призначене. І це впливає теж і на мозок в результаті. Тому що... Вибачте, це називається психосоматика, чи це щось інше? Ні, психосоматика це зовсім інше. Тому що про психосоматику ми ще поговоримо, тому що в мене було окреме питання. Вірніше, як? Мабуть, да, можна сказати, що хвороби, викликані хронічним стресом, можна назвати психосоматичним. Да, мабуть, можна і так сказати. Але, ладно, потім, коли про психосоматику, там ще доб'ємо. Тобто це перший рівень, да? Все тіло потрошку сиплеться через дію гормонів стресу, якщо вона занадто тривала, да? Це цілком логічно. Штука, що мобілізація ресурсів передбачає, що всі починають працювати в рази інтенсивніше, ніж вони зазвичай це роблять. Якийсь час це клітина може робити, але якщо її постійно так мобілізують, то в якийсь момент це її витискає, вона не може вже нормально працювати. Це перший рівень. І це впливає на мозок, звісно, що теж, тому що мозок, він чутливий і до порушень обміну речовин, і до порушень роботи судин. Все це тут призводить до того, що нейрони то голодують, то їх заливає, то, коротше, в них постійно щось не те відбувається. І ми гірше думаємо, мислимо. Да. Другий момент, що гормони стресу, в принципі, мають нейротоксичні ефекти. Тобто, якщо вони діють занадто довго, вони можуть прям вбивати нейрони. Третій момент, що якщо ми постійно перебуваємо у стресі, то формуються асоціативні зв'язки. Тобто наша психіка вже на найвищому рівні, вона звикає до того, що ми у стресі. Вона звикає певним чином планувати майбутнє, певним чином реагувати на ті чи інші обставини. Починають розвиватися якісь травматичні асоціації. І в результаті виходить, що людина, яка звикла до стресу суто на рівні навіть психоемоційному, вона у нестресових умовах, вона може бути наляканою, тому що якщо немає жесті, то вона от-от почнеться, і значить треба бути в якомусь такому напруженому стані. Тобто людина може бути просто вже дезадаптована до навіть нестресового стану. І занадто чутливою може бути до якихось сигналів, які в нормі не мали би викликати такі реакції. Тобто у нас як мінімум 3 рівні, на яких стрес може впливати погано. Через загальне здоров'я, через прямий нейротоксичний ефект гормонів стресу і через асоціації, асоціативні зв'язки, навчання. Коли людська психіка адаптується до стресу, це теж не обов'язково добре. Я правильно розумію, що той гормон стресу, про який ви говорите, це кортизол? Це один із. Тобто у нас є кортизол, як гормон стресу, в першу чергу метаболічний. Тобто кортизол, його основна функція – дати паливо всім клітинам, щоб вони запрацювали. І тому, насправді, він не є поганим гормоном, це дуже потрібний гормон. Він потрібен нам постійно на якомусь достатньо низькому рівні, і нам потрібно, щоб був дуже високий рівень кортизолу під час стресу. Тому що якщо під час стресу кортизол недостатньо високий, це один із предикторів ПТСР. Пального не вистачає просто, щоб їхала ця машина, так? Щоб спростити. Умовно можна сказати так, не вистачає пального, і це викликає паніку у мозку. А якщо мозок в паніці під час стресу, то це може призводити до формування травматичних асоціацій. Це у нас один гормон стресу. Потім є ще адреналін, норадреналін, дофамін. Якщо вони виділяються як гормони, вони теж гормони стресу. А чому тоді так склалося, що у кортизола якась погана репутація в масовій культурі? Всі кортизол – це погано. Адреналін, норадреналін, дофамін – це завжди такі якісь гормони з кращою репутацією. Я не знаю. Я думаю, що частково це просто випадкове співпадіння. Хтось десь щось написав, хтось неправильно проінтерпретував, всім по нісу маси. Частково, можливо, це пов'язано з тим, що катехоламіни, ті, що адреналін, норадреналін і дофамін, а також інші гормони, які якось там іноді можуть бути пов'язані, вірніше, часто пов'язані зі стресом, хоча їх стресовими не називають, наприклад, вазопресин, вони зазвичай не піднімаються надовго. Тобто, якщо у людини стався викид цих гормонів, в межах 5, можливо, 15 хвилин розщепилося, вже їх немає. Тобто, на аналізах ми їх не побачимо. А кортизол, він починає виділятися в момент стресу, приблизно через півгодини виходить на пік, а потім ще 1,5-2 години розщеплюється. І тоді виходить, що якщо у людини за день сталося, наприклад, 3 ситуації стресових, то катехоламінові піки ми піймаємо тільки близько до цих ситуацій, а весь інший час у людини їх наче і немає. А кортизол буде у неї весь день підвищений через ці 3 стресових ситуації. І, відповідно, і при хронічному стресі теж. Піки катехоламінів ми можемо не помітити на аналізах, а кортизол, оскільки він повільно розщеплюється, то ми його точно помітимо на аналізах. Тобто, я думаю, що в першу чергу це про те, що на аналізах кортизол легко піймати, а інші гормони стресу складно піймати, і тому тепер у нас кортизол – це типу гормон поганого стресу. А що ефективно можна робити для того, щоб впоратися з хронічним стресом? Одна із ключових моїх тез – неможливо хірово жити і добре почуватись. Тобто, якщо є причини для стресу, що б ми не робили, буде стрес. Ми частково це можемо скомпенсувати, але тільки частково. Тому найголовніше, що треба робити з будь-яким стресом завжди, це шукати, аналізувати, які конкретно події заводять мене у стрес. Якщо я можу ці події припинити, то припиняти. Якщо я не можу їх припинити, то тоді треба дивитися, на які конкретно мої потреби впливає ця подія, і як я можу інакше ці потреби задовольнити, щоб мені було нормально. Тобто основна робота зі стресом – це робота із зовнішнім світом, насправді. Виправте, якщо я, може, надто спрощу, тобто якщо ти не можеш впоратися з чимось, наприклад, з війною, ти не можеш на це повпливати, то ти можеш змінити своє ставлення до війни? Ні, це про інше. Дивіться, ставлення Робота зі ставленням, вона теж важлива, але вона важлива коли? Коли у людини, в принципі, насправді все окей, і конкретних чинників саме стресових немає. Вона просто або неправильно інтерпретує свою життєву реальність, тобто вона бачить проблеми там, де цих проблем не існує, або вона має якийсь травматичний досвід і через те реагує стресом на ті ситуації, які, в принципі, не обов'язково мають викликати стрес. Або ще один варіант, вона постійно тримає фокус уваги на проблемах і не помічає, що в основному життя в порядку. Тобто от стільки проблем, стільки нормального, і людина отут знаходиться постійно фокусом уваги, тоді у неї буде стрес, да, теж. Так от, в цих трьох ситуаціях, в першу чергу, звісно, що треба працювати з тим, як ми інтерпретуємо. Якщо я не помічаю всю позитивну складову, фокусуюсь на проблемах, значить мені треба робити практики, які дозволять мені помітити те, що нормально. Якщо у мене травматичний досвід, і я реагую стресовими якимись реакціями на ситуації, які не обов'язково мають його викликати, то тоді треба в психотерапії відпрацьовувати цей травматичний досвід. Там є на цей момент вже певна кількість практик, які дозволяють допрожити емоційні переживання з минулого. Якщо я просто неправильно інтерпретую реальність, то, знову ж таки, навчитися переінтерпретовувати, інакше сприймати. Тобто для другої штуки у нас там, наприклад, EMDR, якась частина практик цієї когнітивно-поведінкової психотерапії. Тут же, якщо серйозний травматичний досвід, то психоделічно асистована терапія і так далі. Для третього, там, де переінтерпретувати, частково це, знову ж таки, когнітивно-поведінкова терапія, частково це, наприклад, ненасильницька комунікація. Тобто я вчуся інакше сприймати слова, які мені кажуть інші люди. Оце та частинка, де ми можемо працювати на рівні інтерпретації. Те, що стосується війни, десь, можливо, і це є сенс. Але в основному ми говоримо про те, що стаються реальні події, які реально створюють стрес. Якщо на людину кожної ночі діють сигнали тривоги, і їй треба підриватися і кудись бігти, ніяка переінтерпретація і ставлення тут нічого не дадуть. Нам треба працювати з реальним світом. Просто, оскільки війну ми як подію зупинити не можемо, кожен із нас окремо, да? Тобто в основному значна частина українців на це працює глобально, але там не виходить на цей момент її зупинити. То ми маємо працювати в бік того, щоб зрозуміти, як кожна із подій, які з війною пов'язані, впливають на мене, і як мені зробити так, щоб цей вплив зменшити або прибрати. Зі сном це теж найочевидніша штука, про яку я постійно кажу. Через 2,5 роки війни кожної ночі або навіть раз на тиждень підриватися і ломитися в ванну або в коридор – це не корисно для здоров'я. І це треба припиняти. Яким чином? З моєї точки зору, якщо ви ховаєтесь в коридорі, значить в коридорі має бути спальня. Та кімната, яка досі була спальною, тепер не спальня. Тепер це спортзал, кабінет, що завгодно інше, але не спальня. Спимо ми там, звідки не треба вставати і бігти. А можна залишитися в ліжку і просто прийняти фатальність цього світу і подумати, що якщо мені присуджено, скажімо так, загинути, то я і так загину. Я так розумію, що багато людей так і роблять. І... я просто не готовий це радити, тому що це, вже брати на себе відповідальність, яка точно не моя. Але, можливо, з точки зору суто імовірнісної, кількість шкоди, яку людина нанесе собі, постійно підриваючись і кудись бігаючи, буде більшою, ніж від того, що людина нікуди не біжить. Але я не готовий це радити. Я це питання вирішив інакше, ми просто приїхали за місто, у нас там достатньо тихо, і виходить, що раз на місяць ми таки спускаємось у підвал. Тобто у нас рішення таке вийшло. А от в контексті всього того, що ми проговорюємо зараз, я нещодавно почув такий вираз, фразу про те, що коли ти щось просиш, ти ніби зайвий раз наголошуєш на тому, що цього в тебе немає. А коли ти за щось дякуєш, ти ніби примножуєш ефект того, що у тебе це є. Це працює чи ні? Взагалі оці всі афірмації, так звані, які дуже популярні останнім часом, це працює чи ні? жодна із цих штук, як і жоден інструмент, який стосується нашої психіки, не працює, якщо от у нас є просто людина, і ми їй пхаємо цей інструмент. Ми маємо йти з іншого боку. У нас є людина, якщо у цієї людини є якась проблема, то можна проаналізувати причини цієї проблеми і, залежно від причини, використати ті чи інші інструменти. От. І далі там вже, може бути по-різному. Не знаю, стосовно просиш і дякуєш, мені здається, що це настільки просто різні дії з настільки різним функціоналом, тому що прошу я в той момент, коли мені щось треба, дякую я в той момент, коли у мене це є. Уявити, де вони взаємозамінні, мені дуже складно таку ситуацію уявити. Ну, хіба що... Це такий типу злам парадигми, да? Що якщо тобі чогось не вистачає, то не проси цього, а там ніби подякуй за те, що в тебе це вже є, і воно ніби, і природа ніби має так зробити, що воно в тебе з'явиться. Ні, оце, по-перше, неправда, по-друге, магічне мислення. Природа нічого тобі не буде робити. Воно або ти сам зробиш, щоб воно сталося, або воно станеться якимось шляхом, і це ніяк не буде пов'язано з тим, ти дякуєш чи не дякуєш. Да, я можу собі уявити, я можу собі уявити ситуацію, що у людини отак от все класно в житті, отак от проблем, і вона весь час просить і просить, і просить, щоб оці от проблемки прибрали. Оце буде та ситуація, коли у неї просто фокус уваги не на тому. І конкретно для цієї людини ми можемо собі уявити, що якщо ми їй пропонуємо практику вдячності, то тоді вона раптом помічає оце все поле, з яким у неї все добре. Не розширює, а помічає, що воно є. Помічає, що воно є, так. Ну і насправді для ситуацій практика вдячності, вона цінна, мабуть, для будь-якої людини, тому що для ситуації, коли у тебе от стільки хорошого і от стільки проблем, все одно оце от хороше помічати треба, тому ця практика вдячності, вона потрібна. Просто вона не про те, що ці проблеми через це якось зникнуть, і не про те, що те страждання, яке людина отримує від цих проблем, воно зникне від цієї вдячності. Це про те, що просто так весь фокус уваги на проблемах, а якщо ми практикуємо вдячність, то ми все-таки якусь частину свого часу і своїх психічних ресурсів витрачаємо на те, щоб помітити, що щось все-таки окей. І це створює, наприклад, опорну якусь, має якусь опорну функцію для людини. Тому що якщо вона постійно фокусом у проблемах, може в якийсь момент виникнути відчуття, що все, в принципі не вигрібаю. А якщо ти помічаєш, що принаймні у тебе є тепле ліжко, то тоді це дає опору, що я кожного дня спираюся на те, що в мене є тепле ліжко. Тому от в цьому контексті практика вдячності має сенс. Але, бачите, це зовсім інша ідея в голові тоді. І зовсім інші очікування. Бо від цієї практики вдячності не буде змінюватися ці проблеми. Це дасть нам опору для того, щоб, можливо, докласти додаткових зусиль для роботи з цією частиною. І, можливо, ця опора дасть нам сили для того, щоб ми досягли більшого. Окей, а я хочу повернутися все-таки назад з приводу того, що природа нам там нічого не дає чи щось дає. Ви теж мене виправте, якщо там я не маю рацію, але, як мені здається, то коли ти, наприклад, слабкий, неефективний, хворий, ну і можна там перелічувати, некорисний для біологічного виду, то природа тебе позбавляється для того, щоб ти не міг ці гени передати далі. Це неправда. Тобто так природа не так працює. Вся природа – це просто складно організований хаос. Вся еволюція – це про те, що всі здохли, просто комусь вдалося розмножитись. От ті, кому вдалося розмножитись до того, як вони здохли, вони передали свої гени. Все. І ніхто там не сидить і не відбирає, що оцей чувачок, щось він останнім часом непродуктивний, давай хай він здохне. Нащо мені такі гени, його туди в утіль, а ні. Таким ніхто не займається. Насправді вся еволюція полягає в тому, що в результаті здохли всі, але хтось на цьому шляху встиг розмножитися, а хтось не встиг розмножитися. Все. Все так просто. Ну, воно якби з одного боку просто, а з іншого боку, якщо це вкинути в систему і подивитися, як воно там працює, то це дає багато цінного розуміння. Ну, я насправді в гру «Еволюція» граю з багатьма групами, з якими працюю. У мене є гра «Еволюція», власне. І ми там якраз досліджуємо, як випадково виникають ті чи інші речі. Добре, я не буду тоді глобально питати, спитаю персонально для вас. В чому сенс життя? Його немає. Як для вас, так і для всіх. Ну, дивіться, давайте так, знову ж таки. еволюційно, в природі сенсу немає, тому що сенс – це людське поняття. От наш мозок, як система з 86 мільярдів нейронів, так вийшло, що він народив свідомість. І у цієї свідомості є низка якихось специфічних властивостей. Наприклад, ця свідомість вміє ставити мету і до цієї мети рухатись. Крім того, раптом так виявляється, що свідомість, яка поставила мету, частково в ній самій, частково, в мозку за рахунок цього збуджуються дофамінові нейрони, які дають відчуття, що от тепер все ок. Тобто, без мети не обов'язково буде все хріново, але якщо мета з'являється, то це різко покращує внутрішній стан. Да? З'являється оце відчуття, що от тепер все-таки все нормально. І далі наша психіка ще в маленькому віці вона помітила, що якщо ти поставив мету, то твоє життя зазвичай краще від цього. Вона починає, по суті, пробувати ставити все більші і більші цілі, тому що чим більша ця мета, тим краще тобі в середньому і тим довше ти будеш у цьому класному стані. Плюс зверху на це накладається вже культурна традиція, яка каже, що людина з метою – це класна людина, молодець. І тому ми ставимо ціль. Тобто ціль життя – це просто наша спроба, знову ж таки, нормально адаптуватися до цього світу, тому що нашому мозку, у нас, умовно можна сказати, що у нас є потреба мати ціль. Окей, а що таке тоді любов з точки зору мозку? Теж, так само, як і зі щастям. Тобто залежить від того, що ми цим станом називаємо на рівні феноменологічному. Але що б ми не називали і яку б ми інтерпретацію не надавали цьому почуттю, правильно я розумію, що це просто викид гормонів? Теж не просто, а складно. Складний вихід гормонів. Можна сказати так, що, мабуть, завжди, коли ми говоримо про любов, у нас так чи інакше буде виділятися якась кількість окситоцину. Тобто, скоріш за все... Це гормон прив'язаності, так? Чи я помиляюся? Виходить так, що початково окситоцин – це взагалі гормон оргазму, овуляції і пологів. Оце його первинний функціонал. Просто потім так вийшло, що та істота, ще навіть задовго навіть до ссавців, яка відклала яйця, якщо вона потім про них піклується, то трошечки кращі результати виходять, більше дитинчат виживають. І виходить, що і це стається теж на окситоцині, відповідно, з'явилася дитячо-материнська поведінка, вона теж окситоцином опосередкована. А потім так вийшло, що із цієї дитячо-материнської поведінки народилася і поведінка в парі, тобто мається на увазі, умовно, сім'я, і поведінка дружня. Вони теж на окситоцині і обробляються дуже схожими структурами мозку. Є така структура мозку, називається біляводопровідна сіра речовина. От одна із її частинок обробляє поведінку мама-дитина, дитина-мама, тато-мама, відповідно, тато-дитина, тато і дитина-тато, а також дружню поведінку, а також раптом там же зграйна поведінка і патріотизм. І все це про окситоцин в результаті. Тобто ми можемо сказати, що завжди, коли у нас є якісь любовні переживання, це про виділення окситоцину. Любимо ми дитину, любимо ми котика, чи ми любимо Україну, в усіх випадках це буде про окситоцин. Окей, я що маю на увазі? Тобто нічого такого трансцендентного в коханні немає? Трансцендентність – це просто зовсім з іншої опери історія. Окей, я маю на увазі чогось такого неосяжного. Тобто все це пояснюється просто біохімічними процесами. Дивіться, це все туди ж. Оця тема, чи ми вважаємо, що є щось неосяжне, чи не вважаємо, це питання нашої віри і нашої парадигми взаємодії зі світом. Є люди, які кажуть, що у нас є щось трансцендентне, неможливе для пізнання, і я в це вірю. А є люди, які кажуть, поки не довели, що щось існує, я вважаю, що його не існує. І от наука, вона будується на другій, насправді, моделі. Для того, щоб стверджувати, що щось існує, наведи докази. Докази трансцендентного навести не можна за визначенням, тому що воно трансцендентне саме тому, що доказів немає. Відповідно, друга людина каже, окей, значить, до побачення, поки ти мені не довів, що воно існує, я про це не хочу говорити. Тобто це якби просто іншого рівня питання. Це знову все впирається в інтерпретацію і у власне... Ну, але з точки зору біохімії, тобто кохання – це просто виділення гормонів. Окей, не просто це складне виділення гормонів, ви постійно мене виправляєте, що це не просте виділення гормонів. Мабуть, давайте так. Мабуть, далі це питання цікаве тільки в контексті, які висновки ми потім із цього хочемо зробити. Тобто, да, те, що кохання так чи інакше пов'язано із виділенням окситоцину, мені здається, що дає нам певні, якби, ми з цього можемо зробити певні висновки. Наприклад, оскільки окситоцин пов'язаний не тільки з близькістю та довірою, а також із агресивністю до чужинців, то будь-яка людина, яка знаходиться в гостро закоханому стані, у неї можуть бути сплески агресії на когось іншого. Оце, да, це ми можемо собі припустити, виходячи із цього знання. Ну і так далі. Да? Тобто мені здається, що оця от теза, що кохання – це виділення гормонів, вона сама по собі спірна, неоднозначна. Далі питання, на що нам це знати? Добре. Розсіяність і нездатність багатьох людей зараз сприймати великі об'єми інформації, як то якусь книжку почитати, повнометражне кіно подивитися. От у мене, наприклад, була подруга, яка не могла дивитися повнометражні фільми. Її починало викручувати, вона починала говорити, давай краще щось коротше подивимося. Ну, тобто, да, от, скажімо так, ера тіктоків, шортів і рілсів. Я намагаюся розібратися в причинах цього. Це війна на нас так впливає? Чи взагалі взагалі навколишнє середовище всього світу, от всього того, що відбувається у нас в світі. І розвиток технологій, ну і так далі по списку. І те, і те. Тобто це така комбінована штука. Тобто, дивіться, довго сфокусована увага – це специфічна складна функція мозку і складне вміння, яке треба тренувати. От, відповідно, може бути багато різних варіантів, як це може поламатись, або як це може не натренуватись. От. Ну, для нас, давайте так, для нас корисніше, щоб ми могли сприймати великі об'єми інформації. Чи немає такого корисніше, чи не корисніше? Ну, тобто, давайте так, от те, що відбувається, це більше нам шкодить, чи це більше нам допомагає? Що відбувається? Те, що люди не здатні сфокусувати увагу? Так. Це проблема. Чи треба завжди фокусувати увагу? Ні, тому що в сучасному потоці інформації, коли її на порядки більше, ніж ми, в принципі, здатні розібратися, нам потрібно вміти серфити, швидко перемикаючись, відсікати майже все нахрен, щоб сфокусуватись на чомусь важливому. Тобто нам потрібно вміти і швидко смикатись між всією інформацією, яка нас оточує, але з іншого боку, коли ми обрали ту інформацію, яка цінна, да, це цінно вміти сфокусуватися на ній там, на 20 хвилин, або якщо це якийсь складний фрагмент інформації, то надовше, а також цінно вміти, це вже не інформація насправді стосується. З моєї точки зору, якщо ми говоримо про повнометражне кіно, то це скоріше про здатність проживати тривалі емоційні стани. І це теж цінно. А от туди нас тягне через швидкий дофамін, я маю на увазі в TikTok, в рілси, в шорти. Ну, мені не подобається це формулювання «швидкий дофамін», тому що дофамін, в принципі, завжди швидкий. Воно розповсюдилось в масовій культурі, тому але це таке архетипове якесь таке от визначення. Да, я розумію. Але це просто некоректно, тому що в синапсах дофамін працює 20 мілісекунд з одного виділення. От, і потім його знову немає. Тобто він, в принципі, швидкий. Окей, чому нас туди тягне? Я би бачив картинку... вона все одно дуже складна і комплексна, ця картинка. Значить, тут у нас окремо йде про дофамінову систему та навчання мозку. Вчимося ми чи не вчимося, довготривало обробляти інформацію, аналізувати і так далі. А окремо у нас є ще глутаматні нейрони. Насправді вся кора працює на глутаматі. Це ще один нейромедіатор. Там комплексна історія. Значить, перший блок – глутаматна частина. Вся кора працює на глутаматі і гамма-аміномасляній кислоті. Глутамат збуджує, гамма-аміномасляна кислота пригальмовує. Можливо, глядачі знають оцю другу як ГАБА. Це англійська просто її абревіатура. Українською ГАМК, гамма-аміномасляна кислота, англійською гамма-амінобутирік есід, це ГАБА. Так от, ГАБА вона гальмує, глутамат збуджує. Це, до речі, той самий глутамат, який в сосисках. Просто він, насправді, напряму в мозок не потрапляє після того, як ми їмо сосиски. Тому не можна сказати, що сосиски збуджують. Але це той самий глутамат. Так от, виходить, що коли наша кора активно працює, це будь-яка когнітивна діяльність, будь-яке постійне перемикання уваги, всюди працює ця система, то глутамат потрошку підтікає зі зв'язків між нейронами і розтікається по всій корі. І через кілька годин інтенсивної когнітивної діяльності у людини кора наповнена цим глутаматом. І він починає збуджувати всі нейрони просто так. Тобто в нормі мало би бути так, що конкретно цей нейрон, конкретно оцим виділив глутамат, і ті збудились. А тут, коли глутамат всюди розтікся, то всі нейрони спонтанно починають збуджуватись. І це от такий стан, коли людина не може зосередитись, тобто вона може і втомилась, але насправді у неї відчуття, що ні, можна ще бігти, але при цьому вона не може зосередитись, і її бісить все, що триває більше, ніж 1 секунда. Береш мобільний, він не вмикається і бісить через це. Оце от глутаматна система, коли вона розігналася, вона таким чином працює. Оце одна частинка. Тобто виходить така штука, що людина, наприклад, трошечки підвтомилася, вирішила відпочити, але замість того, щоб відгальмуватися, вона почала скролити мережі. Через це у неї дозбудилася глутаматна система до того стану, в якому вона вже не може заспокоїтись, і тоді вона виходить, що вже просто отримувати задоволення від життя вона не здатна, тому що в неї отакий от стан. Від цього стану вона тікає знову у скролінг соцмереж, він знову їй цей стан погіршує, і в результаті вона залипає. Це такий уроборос, тобто ти сам себе пожираєш. Але це просто тільки один із механізмів, як він виникає. Друга частинка, як він виникає, що... Раніше, от ще, наприклад, 20 років тому, якщо ти сів в автобус, то у тебе немає нічого, крім крапельки, яка тече по склу. Книжка ще може бути? Можливо, книжка, але це така сама повільна хрінь. І ти сидиш і дивишся, як крапелька тече по склу, або читаєш цю книжку, але вона трясеться, тому в якийсь момент ти все-таки перемикаєшся на крапельку, або просто втикаєш на якусь бабцю, яка сидить напроти тебе. Тобто там дуже повільний стан у людини. Вона щось поробила, потім пішла, і їй просто немає чим зайнятися цей час. І якщо у неї, по-перше, вона натреновується бути якраз сповільненою. Тобто зараз ми не тренуємося бути повільними, бо нам завжди є куди бігти. А раніше ми тренувалися бути повільними кожного дня, просто терпіти нудьгу. Це друга частина, яка у нас є проблемною. Ми не вміємо терпіти повільний стан. А це важливе вміння. І третя проблема, яка виникає. Той час, коли ми знаходимося у цьому повільному стані, ми насправді проживаємо свої емоції. Ми додумуємо думки. І в результаті виходить, що через півгодини такого стану спокійного людина не просто заспокоїлась, вона і доопрацювала всі свої психічні процеси. А якщо ми зробили щось, одразу пірнули в мобільний телефон, потім побігли щось робити і так далі, то виходить, що ці психічні процеси починають накопичуватись. Вони накопичуються. І в якийсь момент, коли ти зупиняєшся, у тебе не просто немає вміння відгальмуватися і розігнана глутаматна вся ця історія в корі, а у тебе ще й купа незакінчених психічних процесів, значна частина з яких неприємні. І воно все просто, це дуже неприємно просто переживати. І виходить, що у нас тут цілих 3 уробороса, всі, які ведуть нас у залипання в соцмережах або в будь-яких інших ось таких от швидких речах. Я зрозумів, що треба уповільнюватися. Ви це дуже детально пояснили, але який може бути рецепт цього уповільнення? Тому що, я от по собі просто знаю, що коли ти ввечері лежиш, рука так і тягнеться до цього телефона, так і хочеться поскролити, і я дуже часто здаюсь. Я б навіть сказав, що я майже завжди здаюся. Як не здаватися? По-перше, я не впевнений, що завжди треба не здаватися, тому що ми знову повертаємось до того, що це не про те, що треба завжди бути в повільному стані і ніколи не скролити. Це про те, що треба вміти бути повільним, треба регулярно бути загальмованим для того, щоб допрожити щось і так далі. І треба не розганятись надмірно для того, щоб не влипати в нашу глутаматну історію. І от, зважаючи на все це, тоді я би на це дивився таким чином. Просто потрібно регулярно тренувати загальмування. Наприклад, медитативними практиками. Це для того, щоб вміти. Для того, щоб не розганятися надмірно, треба максимально прибрати багатозадачність зі своєї роботи. Тобто всюди, де хочеться багатозадачити, зробити послідовно. Замість того, щоб вести три процеси паралельно, спочатку один процес, закінчити, перемкнутися на наступний процес, відпочити, перемкнутися на наступний процес. Да? Потім треба обов'язково регулярно просто зупинятися, гальмуватись, відпочивати і проживати свої емоції. Якщо в якийсь момент я вирішую, що я хочу загальмуватись, а не виходить, я би припустив, що найперше, що треба зробити, це прожити якісь свої емоції, які були. Ну, а там уже різні можуть бути рішення, різні підходи. Один варіант – це, наприклад, кожного дня робити собі прогулянку. Якщо ти годину йдеш, гуляєш без мобільного телефону, то там багато чого буде відпроцесовано. Якщо емоція інтенсивна, то вона вимагає інтенсивнішого проживання. Треба побігати, покричати, поматюкатись, покидатись речами, поплакати, коротше, поробити щось таке інтенсивне. Ну, там просто величезне поле, як ми можемо проживати емоції. Тобто це не про те, щоб забороняти собі гаджет, це про те, щоб розуміти, що не можна жити в форматі, коли ти спиш, працюєш, і в гаджеті, і весь цей час робиш все інше, там, їси і так далі. Має бути час інакший. Час, коли ми просто насолоджуємось життям, час, коли ми проживаємо якісь процеси, час, коли ми зупиняємось між сетами роботи і відгальмовуємось. Ну, тобто, те, що доступно всім, це прогулянка і спорт. Ну, не знаю, кричати і матюкатись, мені здається, теж всім доступно. А це треба робити самому чи з іншими людьми? Ну як, якщо інші люди на це підписались і ви разом це робите, це прекрасно. Якщо інші люди не при ділах, то бажано трошечки хоча б в кімнаті зачинитись і попередити всіх, що я зараз буду кричати, будь ласка, не лякайтесь. Ну це ж з тієї серії «Як бити грушу». Чимось схоже, просто, не знаю, мені, наприклад, бити іноді не хочеться, а матюкатись хочеться, і, значить, так і треба. Тоді скажіть, будь ласка, як прибрати тривожність, коли ти вибудовуєш справу за справою? Тобто ви сказали, що прибрати мультизадачність, і я от просто знаю, що коли я прибираю цю мультизадачність, у мене починається тривога. Ну, тобто, я думаю, так, я тут не встигну, а мені все-таки треба і туди в месенджер заглянути, тому що там щось є термінове, а ось ця справа все-таки горить, і все, і у мене починається просто в голові хаос. Ну, я думаю, я не один такий. Тобто, я, наприклад, адекватно розумію, що краще було б це розділити на кілька задач. Початок, кінець цієї, початок, кінець наступної, початок, кінець там третьої. Але я тривожний, коли я так намагаюся зробити. Як впоратись з цим станом? Дивіться, тут дуже важливо, що тут ми заходимо в індивідуальні особливості, індивідуальні труднощі кожної людини. Тобто із того, що ви описали, у мене є одразу дві гіпотези. Перша, у вас проблеми з плануванням часу, тобто ви намагаєтесь втулити більше задач, ніж насправді здатні зробити. І друге, можливо, недостатньо довіри до себе і до своєї здібності, хоча ця недовіра, скоріш за все, з'явилася через надмірно навантажений час. Тобто, якщо мої гіпотези правильні, то тоді я би працював над тим, щоб розвантажити час. Перша точно правильно, над другою мені просто треба подумати, але перша, да, точно правильно, тому що я дуже часто намагаюся дійсно втулити, там, не знаю, в 8 годин дуже багато, тобто зменшити, і тоді тривожність має піти. Насправді, дивіться, знову ж таки, я не впевнений, що це для всіх буде саме так працювати, але загальна логіка така, що не може бути день повністю ефективно розписаним. Це не працює, принаймні для радикальної більшості людей. Можливо, є якісь люди, у яких це працює, але чомусь, за моїми спостереженнями, ті, хто стверджують, що у них це працює, в результаті в якийсь момент зриваються, і у них все перестає працювати. Тобто в нормі не може людина отак чітко зробив, ліг спать. Так не стається. У нас мають відбуватися інші психічні процеси. Перемикання між задачами, дожовування попередньої задачі, розжовування наступної задачі, якісь емоції, десь ще є насправді потреби, бажання, нам хочеться жити в проміжках між роботою і так далі. Тобто, тому не можна просто занадто щільно планувати. Я намагаюся зазвичай обов'язкових справ ставити не більше, ніж 30% свого продуктивного часу. Не взагалі часу, тобто окремо у мене є сон, окремо непродуктивний час. І от продуктивний час максимально на 30% зайнятий обов'язковими задачами в чіткий визначений там момент. Всі інші задачі, вони можуть статись, можуть не статись. Тобто вони у мене є в списку, але я розумію, що от у мене зараз такий день, коли я лежу в гамачку і беру задачі в тій послідовності, в якій вони йдуть. не мається на увазі йдуть в розкладі, а йдуть мені. От я розумію, що із цих 5 задач зараз ось цю готовий зробити. Зробив. Полежав, подивився на дерева, витягнув наступну, зробив наступну. Якщо я розумію, що задача якась дійсно складна, особливо якщо вона стратегічна, або вона вимагає від мене якоїсь рішучості, да? Тобто я повинен обрати щось, що потім буде, можливо, мати наслідки, то іноді я прям на таку задачу, яка сама по собі триває 15 хвилин, виділяю цілий робочий день. І весь цей день я нічим іншим не займаюся, я просто лежу і налаштовуюсь на те, що потім я оці 15 хвилин реалізую. Бачите, як класно, що ви можете собі це дозволити. Це можуть дозволити не всі. Ну, так це про те, як ми плануємо. Значить, якусь частину задач треба викинути. Ну, тобто, я розумію, що так у мене це і стається. Якщо я розумію, що я не можу втулити всі задачі в свій графік, починаю нестись, значить, щось треба скинути. Відмовитись від якогось замовлення, наприклад. Або, там, не знаю, не приготувати їжу і не готувати їжу наступний тиждень, а їсти консерви, або там щось іще. Ну, коротше, завжди є, що посунути. Як прокачати скіл адаптивності мозку? Що я маю на увазі? Зараз такий час, коли нам треба дуже швидко адаптуватися до змін. І, наприклад, там людина потрапляє у військо, це зміна повністю всього, і треба швидко адаптуватися до цього, банально, щоб вижити навіть. Наприклад, не знаю, стається якась фігня у стосунках, і теж треба дуже швидко адаптуватися. Тривоги, війна, професія дуже нестабільна, і вона може змінюватися там кожні 3 місяці, а то і півроку ти маєш там якісь нові навички опановувати. Чи є якісь рецепти, як адаптивність мозку можна прокачати? Ну, адаптивність – це просто дуже складне вміння, яке складається з багатьох різних компонентів. Перша частинка – окей, ми можемо говорити про нейропластичність. Тобто просто мозок звик чи не звик постійно виконувати якісь нові задачі. Нейропластичність – це те, що варто тренувати. Причому, якщо ви вже інтенсивно працюєте навантажені, то у вас, скоріш за все, не буде ресурсів у мозку, щоб тренувати нейропластичність. Тобто для цього треба виділити якийсь окремий час, коли ви не виснажені і при цьому не працюєте, і можете займатися цим. Нейропластичність – це про те, щоб постійно давати мозку якісь зовсім нові задачі. Типу, з роботи додому і з дому на роботу їздити кожного разу іншим маршрутом. Там, їжу кожного разу брати якусь інакшу або їсти її якось інакше. Рухатися кожного разу трошечки якось інакше. Це найпростіші такі штуки. Якщо трошечки складніше, там, кожного року вивчати якусь нову мову, і як тільки вона стає хоча б трошечки зрозумілою, одразу її кидати і брати наступну. З точки зору нейропластичності треба саме ця частина. Моторна нейропластичність також, да? Тобто постійно тренувати якісь нові вміння. Трошечки повчилися жонглювати, як тільки починає виходити, переходимо на якусь, наприклад, там йогу. Тільки почала виходити, переходимо на танці і так далі. Да? Тобто потрібно просто давати мозку постійно різні задачі. Це тренує нейропластичність і здатність цього адаптуватись суто на такому, на глибинно-фізіологічному рівні. Але, знову ж таки, тренувати її неможливо, якщо ти постійно зайнятий і виснажений. Там просто немає сил на це у нейроні. Але якщо є час і сили, то тоді це цінна штука. А правильно я розумію, що нейропластичність дорівнює молодість мозку? Ну, не те, щоб дорівнює, але це вважається однією з ключових ознак дійсно молодості мозку. А як з віком взагалі змінюється структура мозку? Дуже по-різному у різних людей. Ну, тобто є певні типові ознаки старіння, там особливі зміни в префронтальній корі, в поясній, ну, там в багатьох структурах мозку стаються певні зміни, але вони дуже відрізняються залежно від того, наскільки людина, по-перше, веде здоровий спосіб життя, а по-друге, наскільки вона дійсно створює собі обставини для нейропластичності, для тренування нейропластичності. Ігри теж, да? Тобто якщо людина постійно грає в різноманітні ігри, то це теж тренує нейропластичність дуже сильно і теж підтримує мозок молодим. А в ігри якісь конкретні? Чи це можуть будь-які ігри бути? Як шахи, так і якісь, не знаю, гоночки в PlayStation? Найголовніше, що вони мають бути різноманітні. От. Це важливо. Але дивіться, все це разом все одно недостатньо для адаптивності. Тобто нейропластичність – це необхідна, але недостатня передумова для адаптивності. Тому що, наприклад, друга передумова – це напрацьоване вміння в кожній новій ситуації зупинитися, провести дослідження, визначити ключові проблеми, визначити, хто клієнт, обрати якусь оптимальну ціль, оптимальну тактику. Тобто це натренована просто штука. Є люди, які мають багато такого досвіду, і тому вони в кожній новій ситуації мають одразу 36 різних способів, як можна тут відреагувати. І вони заходять туди вже готовими. Тобто з одного боку нейропластичність, з іншого боку потрібне вміння саме адаптуватися до різних обставин. Третя штука, яка теж потрібна, це насправді віра в себе. Дуже складна категорія, але якщо є достатньо віри в себе, то тоді людина, потрапляючи в нові обставини, спираючись на цю віру, застосовує своє вміння та нейропластичність. А якщо немає на що спертися, якщо людина сумнівається у собі, то вона потрапляє в нові обставини і просто має стрес. А якщо людина в стресі, то стрес гальмує префронтальну кору і ніхто вже не думає. А віра в себе – це про самооцінку? Чи про щось інше? Можна сказати, так, що це один з елементів. Тобто треба підвищити самооцінку для того, щоб повірити в себе, і тоді суто з фізичної точки зору, старіння мозку – це відмирання нейронів чи щось інше? Це відмирання нейронів, це погіршення мікроциркуляції крові і взагалі обмінних процесів навколо нейронів і всередині нейронів. Відповідно, навіть ті нейрони, які живі, вони такі вяленькі трошки. І це порушення, і можуть бути ще глибші якісь процеси деградації, але без смерті. Тобто може бути відмирання нейронів, можуть бути якісь порушення живлення та функціонування нейронів, при тому, що вони залишаються живими, і це погіршення нейропластичності. Зараз багато теж таке модне словосполучення, як емоційний інтелект. Я правильно розумію, що емоційний інтелект – це те, наскільки ти розумієш власні емоції і здатен розуміти емоції інших? Так. Як прокачати цю навичку, щоб правильно ідентифікувати, що ти сам відчуваєш і що відчувають люди навколо тебе? Практикувати. Є певні методології, які дозволяють, які дають скелет для цієї практики, наприклад, ненасильницька комунікація. Це дуже потужна, ефективна методологія, можна її взяти в арсенал і почати повчитися трошечки, і далі почати використовувати кожного разу. Там завжди емоції, під ними завжди лежить потреба. Тобто емоційний інтелект – це не просто про розуміння своїх емоцій, це про розуміння потреб, які лежать під емоціями. Тобто це туди ж до інтуїції в результаті. Це якраз спосіб, як ми можемо проаналізувати на більш свідомому рівні інтуїтивні оцінки. Ненасильницька комунікація. Поясніть, будь ласка, що це таке? Це така психологічна течія. Був такий дядько Маршал Розенберг, який придумав цей підхід. Основна суть, власне, там в чому? Що будь-яка людина, яку б хірню вона не творила, вона це робить, тому що в неї є якісь потреби, і вона просто не знайшла кращий спосіб ці потреби задовольнити. Тому кожного разу, коли у нас є якийсь конфлікт, це про те, що нам потрібно відчути свої потреби у цій взаємодії, спробувати проаналізувати потреби іншої людини. В основному це як? Я маю гіпотезу, а далі я пропоную, щоб інша людина висловилась зі свого боку. І далі ми, аналізуючи ці потреби, шукаємо рішення, яке дозволить нам обом задовольнити свої потреби. Тобто не перетиснути один одного якось, а зробити так, щоб і мої потреби були задоволені, і твої потреби були задоволені. Це те, що ми звикли називати компромісом? Ні. От якраз в цьому суть, що компроміс – це коли кожен трошечки незадоволений. Типу, я хотів би ось так, але ладно, погоджуюся. Кожен трошки програв. Так, це компроміс. А в ненасильницькій комунікації шукають консенсус. Він стратегія? Можна сказати, що так. Вона існує взагалі? Я не впевнений, що для всіх ситуацій, але для дуже багатьох ситуацій так. Цікаво, тобто просто зрозуміти потребу іншої людини, і щоб інша людина зрозуміла твою потребу. І комунікувати саме на цьому підґрунті. І далі ми тоді сперечаємось не «я хочу цього, а ти хочеш того», і на якому місці нам зупинитись, де ми будемо в компромісі. А ми такі… Окей, так давай знайдемо взагалі інакше рішення. Я відмовляюсь від того, що я хотів, ти відмовляєшся від того, що ти хотів, тому що ми розуміємо, що під бажаннями у нас потреби, і ми можемо знайти класне рішення, яке дозволить задовольнити всі наші потреби, Просто для цього треба перейти на рівень вище. Таких методологій не одна. Тобто, от є ненасильницька комунікація, вона більш психологічна методологія. А є, наприклад, в теорії обмежень аналогічна методологія, вона більш така раціональна і більше для бізнесу розрахована. Хоча ненасильницьку комунікацію теж в бізнесі можна використовувати. Тобто, є ціла низка методологій, які пропонують саме таким чином аналізувати або конфлікти, або дилеми, або і те, і інше. Чому рівень втоми залежить від настрою? Тобто, умовно кажучи, коли у мене гарний настрій, я в піднесеному дусі, то я менше втомлююсь, ніж коли у мене поганий настрій. Це ілюзія. От у вас, наприклад, є машина. І з машиною щось не так. Може бути так, що у вас загорілися якісь індикатори. Тобто спрацювали якісь датчики і дали сигнал, що з машиною щось не так. А може бути так, що в неї там все, бляха, не працює, але індикатори не загораються, тому що датчиків немає. А може бути так, що датчики загорілись, коли проблеми не було. І можна буде навіть цю комп'ютерну діагностику робити, і все одно не розумієте, в чому проблема в машині. От втома – це фактичні зміни у наших нейронах і у всіх клітинах. А відчуття втоми – це емоційна оцінка. Може бути так, що для якихось аспектів втоми датчиків просто немає у нашого мозку, він не здатний цей аспект втоми оцінити. А може бути так, що ці датчики неправильно спрацювали. Тобто, коли у вас хороший настрій, це про те, що емоція втоми перекривається позитивною емоцією, яка у вас є з інших причин, і здається, що втоми не існує. Але втома насправді є, нейрони втомлюються, і тому людина, яка дуже замотивована своєю роботою, вигорає часто найглибше, можливо, до критичного станів. Чому? Тому що людина, яка не дуже любить свою роботу, вона так трошечки втомилася і каже, ідіть всі в жопу відпочивати. А людина, яка замотивована, вона втомилася і цього не відчуває, і ще втомилася більше, і знову не відчуває, а потім ще ця втома провокує у неї додатковий драйв, як це я описував на прикладі глутаматної системи, і вона ще більше працює, і поки не впаде. Прокрастинація і мозок. Що відбувається з мозком, коли ми прокрастинуємо? Щонайменше 20 різних причин. Один із них – це втома. Одна із них – це втома. Ну окей, а давайте тоді просто не з наукової точки зору, а те, що я відчуваю. Ось, наприклад, я дуже часто прокрастиную, коли мені не хочеться щось робити, коли мене це не цікавить, але мені треба це зробити. І я прокрастиную. Це один з 20 факторів. Тобто немає якогось такого універсального пояснення. Окей, тоді теж випадок з життя. Мені цікаво, як ви його поясните. Дивіться, я всю роботу, яку мені треба зробити, навіть тоді, коли вона мені подобається, я роблю її в останній момент. Тобто, умовно кажучи, коли я працював репортером, я писав сюжети там за кілька годин до ефіру. Хоча у мене був час написати там 2 дні, наприклад. Але були ситуації, коли я писав за цих 2 дні і в останній день нічого не робив. І це позитивний для мене був досвід. Я менше витрачав енергії, там, ресурсу, нервів і всього іншого. Чому мій мозок не запам'ятав позитивний досвід і не сказав мені, чувак, ось так було краще, роби ось так. А я все одно продовжую все робити під дедлайн. Він запам'ятав, але у нас є багато причин щось не робити. Перший варіант – втома. Другий варіант – занадто щільно напхали задач. Тобто для того, щоб написати заздалегідь, треба з розумінням, що доведеться фактично працювати 2 години, виділити 8 годин. І, можливо, 6 годин буде підготовки, а потім написали. А може, 2 години ви поготувались, написали, і у вас раптом вивільняється достатньо часу. По-різному буває, але треба виділити більше часу. Може бути так, що в цьому проблема. Може бути так, що є таке явище, як уникнення вимог. Або спротив вимогам. Воно характерне для всіх, особливо воно б'є по людям з аутичним спектром, тому що ті взагалі часто не можуть, в принципі, як тільки щось обов'язкове, все, у людини просто падає забрало і вона не здатна нічого робити. Але є така штука, як уникнення вимог. Може бути так, що ви до останнього опираєтесь цим справам, тому що вони обов'язкові. А якби ви їх зробили не обов'язковими, то вони би сталися раніше. От у нас як мінімум 3 вже причини є. Може бути так, що все-таки той драйв, який ви відчуваєте, коли робите в останній момент, він так збуджує дофамінову систему, що є вже така, трошечки маніячний цей момент, що людина спеціально собі створює дедлайни для того, щоб потім в останній момент з гарячою жопою бігти їх робити. Коротше, купа варіантів причин. А і оце останнє, це щоб отримати якийсь адреналін? Чи... Ну, типу того, да. Отримати загальне збудження. Тобто нами адреналінові нейрони збуджуються, і дофамінові, і норадреналінові. Все це разом дає відчуття, що я шерстяний волчара, знову порішав. Потім через 3 дні дивишся на результати і фейспалми суцільні, от, але в моменті здається, що я прям молодець. Задоволений. Ну, а може, буває, це теж якось підскуповувало, да, знаєте, якщо... Да. То, а може бути, що і не фейспалми. Коротше, от тому і справа, що для того, щоб щось вдавалося вчасно, треба насправді виділяти набагато більше часу. Коли ми починаємо інтенсивно напихувати свій графік, то там обов'язково якраз і будуть такі речі. Все в останній момент до дедлайну, періодично якісь там просираються ці дедлайни, ну отак от воно і буде працювати. Окей, конкретної відповіді в моєму випадку я не отримав, але принаймні отримав спектр, в якому я можу покопатися. А далі так все, що стосується психіки, працює. Завжди є набір гіпотез, просто іноді якась гіпотеза прям очевидна, і ви прям ловите, о, точно, це моя. А іноді буває так, що у вас недостатньо даних, вам доведеться кожну із гіпотез окремо відпрацьовувати, щоб зрозуміти, яка із них правдива. А може бути так, що із моїх 4 гіпотез жодна не ваша, а треба ще подіагностувати, щоб знайти вашу гіпотезу. Подивись, як хлопчик правильно поводиться, а ти що за лошара у мене? Да, але насправді це, бляха, не пов'язані речі. Чи відрізняється чоловічий і жіночий мозок? Це дуже така тема слизька. Ми запустили спонсорство. Друга частина інтерв'ю, в якій ви почуєте ще більше цікавих запитань та відповідей про роботу нашого мозку, вже доступна для спонсорів 3-го рівня.